Я адвокат Тетяна Гневюк, і ми продовжуємо досліджувати межі впливу. В складних ситуаціях люди шукають орієнтири. В судовому процесі таким орієнтиром часто стає авторитет. І це абсолютно нормально, бо відповідає формулі. Спочатку ви працюєте на авторитет, а вже потім авторитет працює на вас. Авторитет є своєрідним способом зменшити невизначеність. Однак саме тут виникає головний ризик. Ми починаємо довіряти не аргументу, а джерелу. Наука поведінкової психології пояснює це дуже просто. В своїх численних книгах Деніел Кенеман демонструє, коли інформації багато, а часу мало, мозок шукає когнітивні скорочення. Авторитет – одне з найпотужніших зі списку таких скорочень. Ми не аналізуємо кожен аргумент. Ми оцінюємо його через призму, хто його говорить. Один з найвідоміших експериментів початку ХХ століття – це досвід слухняності, який провів Стенлі Мінграм. Історія соціальної психології насправді сповнена дивовижних експериментів, які змінили уявлення про поведінку людей. Сам експеримент був доволі жорстким, а його метою було дослідження вивчення впливу на покарання та навчання. Він показав, що люди схильні виконувати дії, з якими внутрішньо не згодні, якщо вони виходять від фігури, яку вони сприймають як авторитет. В експерименті – вчителя. І це не про слабкість. Це про вроджену схильність людей відмовлятись від особистої відповідальності з посиланням на авторитет. У судовому процесі авторитет має багато форм. Гучне ім'я, академічний титул, статус міжнародного експерта, навіть впевнена манера подачі інформації. Усе це не про докази, але все це впливає на сприйняття судом доказів. Важко заперечити, що справжня експертність – це цінність. Маніпуляція починається не тоді, коли експерт компетентний. Вона починається, коли авторитет експерта використовується замість аргумента, а не разом з ним. У моїй практиці була справа, що стосувалась захисту права інтелектуальної власності, де ключовим елементом позиції опонента став висновок, думка відомого міжнародного експерта. Його ім'я звучало надзвичайно переконливо. Та навіть дивовижно, адже його залучення до вирішення спору тут в Україні було абсолютно незвичною практикою. Але коли ми відокремили статус від змісту написаного, з'ясувалось, що сам висновок далеко не відповідає фактичним обставинам справи, тим більше нормам національного законодавства. Найбільша складність тут не в спростуванні висновку експерта, а в подоланні ефекту першого враження. Роберт Чалдіні прямо називає авторитет одним із базових принципів впливу. Він працює навіть тоді, коли ми усвідомлюємо, що він працює. Для суду ризик полягає не в довірі експертам. Ризик у надмірній довірі, яка знімає внутрішню перевірку аргументів. А кажучи ще простіше, перекладає відповідальність за ухвалене рішення судді на експерта, висновок якого було покладено в основу мотивування рішення. При цьому помилка довіри до експертності особи – це не помилка судді. Це пастка системи, в якій ми всі працюємо, оскільки експертність презюмується за наявності підтверджувальних документів. Є кілька принципів, які збігаються і в судовій практиці, і в поведінковій психологічній науці. Перше – відокремлення статусу від змісту. Друге – потрібно ставити однакові запитання до іменитого і невідомого експерта. Третє – пам'ятати, авторитет підсилює аргумент, але ніколи не замінює його. У наступному епізоді ми поговоримо про ще один малопомітний, але дуже ефективний інструмент впливу – процесуальний темп і перевантаження суду. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись більше про межі впливу в судовому процесі.
про те, як відрізнити маніпуляції від етичного впливу. Діліться, будь ласка, своїми коментарями, своїми історіями з судових процесів, з власною участю. Як ви виявляєте маніпуляції? Як ви розрізняєте межі етичного впливу і маніпуляцій? Як ви протидієте маніпуляціям? І про яку маніпуляцію ви хотіли би почути в нашій передачі наступного разу? До зустрічі!